На полях фермерського господарства у Березнегуватській селищній громаді досі видно залишки російських снарядів і ракет. Вікторія Доценко розповіла кореспондентам Суспільного про своє господарство, про те, як працювали під час бойових дій 2022 року та допомагали українським захисникам. Цією бетонною дорогою, каже Вікторія Доценко, 1 березня рухалась російська колона. За мною знаходиться наше поле, наша бригада буквально в 900 метрах. Мій бригадир фактично рахував ці одиниці і телефонував мені, а я вже телефонувала далі. І ми спостерігали якби на відстані за ними, говорили, скільки вони хвилин тут стоять, скільки вони рухаються і коли і куди вони нарешті повернули – вправо на Березнегувате чи вліво на Баштанку. Вікторія Доценко говорить, що було страшно. Боялася, щоб вороги не залишилися тут і щоб не скористалися ресурсами господарства. Напередодні повномасштабного вторгнення ми якраз завезли ось тут поблизу, в мене ж тут ємності під дизельне пальне. Якраз ми завезли 30 кубів дизельного пального. І я спрашиваю, кажу, що мені робити? Мені відкривати кран? Я не хочу, щоб росіяни забрали цей ресурс собі, хай він хоч і невеликий. Сказали, ні, потерпіть, тоді будете краще з нашими ділитися. Ну, так і вийшло. Комбайнер Віталій Чередник говорить, що працює у цьому господарстві 6 років. Каже, жнива 2022-го були дуже складні, але вибору не було. Мусив зібрати те, що виростили колеги, також щодня наражаючись на небезпеку. Наші хлопці Збройні сили стояли на бліндажах і один із хлопців каже, давай, каже, я проїду, просто з тобою проїду. На комбайні ти сам, кондиціонер, туди-сюди. Ми приїхали обкашувати поле, він круг зі мною зробив, і він перехрестився, виліз із комбайна і сказав, я не хочу цього бачити. Поки ми обкосили поле, було 8 нерозірваних ракет. Лежало просто долі касети. Ми їх об'їхали, обкосили, декілька скелетів із градів, із РСЗО. Сергій Пушель нині служить в інженерно-саперному підрозділі. До кінця серпня 2022-го працював бригадиром у цьому господарстві. Розповідає, як потрапив під російський обстріл. Але вони проїхали далі, на Явкіно. Ну, ми почули, що перевернувся там КАМАЗ рашистський. І ми поїхали подивитися, що там воно. І рашисти нас розстріляли. Дасть Бог, все, ми живі залишилися. Із середини березня, каже, поруч розташовувалися бійці ЗСУ. Їм допомагали із житлом, ремонтом техніки. Щодня розвозили 10-15 кубометрів води по позиціях. Все, що у нас було, я говорила, хлопці, ви можете користуватися всім ресурсом. Краще користуйтесь ним ви, ніж це буде ворог. Техніка господарства, каже керівниця, від обстрілів не постраждала. Коли 4 жовтня поблизу току вдарила російська ракета, довелося латати і наново перекривати дахи на зерносховищах. І роботи у полі не припиняли. Коли вже у нас стояли військові, з дозволу військових ми заходили на поля, на деякі поля нам не дозволяли заходити. У нас починався ранок із того, що витягувати ракети. Попереді, чим заїхати сівалкою працювати там чи культиватором, то треба було витягнути декілька ракет, а тоді заїжджали вже працювати. Працювали ми дуже мало, не співали, тому що ми розуміли, що о 5-й вечора починався завжди обстріл. Сьогодні, говорить Вікторія Доценко, готуються до збирання соняшника, обробляють ґрунт для сівби озимих культур. У господарстві постійно працюють 20 людей, обробляють 1600 гектарів землі. Вирощують, крім соняшника, пшеницю, ячмінь, ріпак. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.